За останню добу коронавірус діагностували у 349 жителів Одещини, з них 32 – одесита та 317 – жителів області. Загальна ж кількість інфікованих у регіоні становить 19 076 осіб. Летальних випадків немає. Наразі в інфекційній лікарні перебувають 313 пацієнтів, у тяжкому стані – 77. Двоє отримують кисневу терапію. З підозрою на COVID-19 до медзакладів потрапило 8 людей. У міському департаменті охорони здоров'я повідомили, що 23 жовтня в інфекційній лікарні з'явиться нове ковідне відділення. В парку Шевченка у нас 100 розвернуто 100 коек і 6 реанімаційних, 25 точок кислорода є, і також ми обезпечили 5-ту лікарню, ми їм виділили 50 кислородних концентраторів за счет городської поставки, за счет средств бюджету. То есть проблем с кислородообеспечением у нас нет. Некоторое было напряжение по госпитализации. В настоящий момент нет. У нас на сегодняшний момент на утро было 93 свободных койки. Одеса продовжує перебувати в помаранчевій зоні карантину, а Біляївка разом із Тетербунарським районом – у червоній. Одеські освітяни вирішили, що з 19 до 23 жовтня школярі навчаються дистанційно. А вже наступного тижня відправляться на осінні канікули. Дитячі садки продовжують працювати, однак з обмеженням дітей у групах. По школьникам на пятницу было закрыто 57 классов, но сейчас они все на дистанционном. А по детским садам у нас на сегодня две группы. В том же духе будем работать и дальше, детские садики работают. Нагадаю, що в помаранчевій зоні забороняється робота хостелів, розважальних закладів, спортзалів та установ культури. Робота закладів харчування заборонена з 10-ї вечора до 7-ї ранку.